Как это сделать просто, доступно. I loved the art class. I can't wait for the next time because it was really brilliant. And just to say, we are all speaking different languages and we do understand because it's actually not our words which are spoken, it's the brush, it's the paint, are the colors. So art is an international language and I'm really pleased that you take this class. Два дивовижні артури, в яких я встигла побувати. Це була поїздка на Шрі-Ланку і поїздка в Італію. Ми отримали не просто велике задоволення від самих місць, в яких побували, де побачили багато всього цікавого, а ще й від самого написання картин саме там. З Максом Скопінським. Походжу з Польщі, мешкаю в області Варшаві. Як бачите, в замовленому рисунку нічого не пішло. Дуже се тішу, що взяла участь в цих заштатах. Лічу на те, що кожен раз у мене зараз краще. Макс Каблінський. Una meravigliosa persona. Ti lascia grandissime emozioni. Bellissimo ricordo. Prova anche tu. Макс Каблінський са наистина разкошни. Човек може да си повярва, обяснява толкова просто и леко, че бих препоръчала уроците и мастер-класове класовете на всеки един, който иска да повярва в себе си и иска да се занимава с рисуване. Jsem se byla v kurzu pana Maxa Skoblinského být žákem u pana Maxa Skoblinského. Je to lepší kurz, který jsem zažila. Die Art, wie Max das erklärt hat, Sie haben das übersetzt. Es hat mir auch sehr viel neue Informationen gegeben und neue Erkenntnisse, die ich gesammelt habe, gerade im Umgang mit dem Spachtel und auch noch ganz viel dazu beigetragen hat. Наш проект мирового значения, мирового масштаба. Мы путешествуем по всему миру и приглашаем всех желающих вас путешествовать вместе с нами, вдохновляться вместе с нами, писать свои собственные картины, писать свои собственные впечатления.